Аварія ліквідовано. Ми замінили 14 погонних метрів труби, тисячки метрового діаметру. Всі вихідні цілодобово майже проводилися роботи. Тепер відбувається зараз заповнення резервуарів міських водою. Тому сьогодні вечором до 7 години зараз тиск буде слабий, може не докачувати до деяких верхніх поверхів, до деяких мікрорайонів, але з 19 до 22 обіцяють водоканал, що буде все нормалізовано. Вночі також буде пониження тиску для заповнення резервуарів. І з завтрашнього дня все має бути вже в штатному режимі, все працювати, в принципі, як і планували, вписалися в 5-6 днів.